Україна отримуватиме нові пакети допомоги від США кожні 2-3 тижні. Їх вартість складатиме від 500 мільйонів до 750 мільйонів доларів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він розповів, що 2 дні тому говорив із президентом США Джо Байденом. У розмові вони домовилися, що Київ буде швидко і часто отримувати підтримку, яка посилить Збройні сили України. Володимир Зеленський також зауважив, що це є частиною плану перемоги.